Інколи те, що ти бачиш, змушує тебе боятися. Перемогу не побачиш. В неї треба вірити. Шляху до перемоги ворогів більшатиме. Тож є лише два способи, як вирішити проблему. Війна або угода. Нас чекають великі випробування, та ми у нашого корабля. Вони бояться вбити особу княжого роду. А наші війська на той момент будуть уже виснажені. Ми що? Мандрівники, які відкривають нові землі? Ти говориш, як коли, що бажає відмовитись про мене. А яка ціна цього рішення? Не тобі про це думати, ціну вже визначило небо. Жити, тільки з перемогою! Тобою! Данину. И все!